Сьогодні відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій Одеської міської ради, в рамках якої ми розглядали значне збільшення захворюваності в одеських школах. Ми прийняли рішення, що усі класи будуть переведені на усі класи з 1 по 11 будуть переведені на дистанційне навчання, про що ми надали доручення департаменту освіти Одеської міської ради. Також ми розглянули лист головного санітарного лікаря Одеської області, який також рекомендував нам зачинити школи з 27 числа до особливого розпорядження.